У відповідь на вторгнення Росії в Україну в одному з округів у Німеччині відмовилися від літери Z у номерних знаках авто. За словами міської адміністрації, заборона стосується лише номерних знаків з однією літерою Z. Комбінації з цією літерою допускаються. Таке рішення зрозуміле і логічне, адже позбавляючись символіки російських загарбників, країна показує свою солідарність з Україною. Проте в той час, коли американці, британці та інші країни великими партіями надають нам зброю для захисту від агресора, уряд Німеччини бореться з буквами на автомобільних номерах. Як відомо, Німеччина не постачає зброю агресивним державам, але зовсім інша справа, коли йдеться про самооборону, що і відбувається зараз в Україні. Українські дипломати звертаються до німецького уряду. Йдеться про те, щоб допомогти нам оборонними озброєннями, а не лише гарними словами чи порадами. Щоб Україна могла захищатися від наступу російських військ, нам потрібно надати більшу військову підтримку, зокрема й важким озброєнням. Про це заявила і міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок перед засіданням Ради Європейського Союзу в Люксембургу в понеділок 11 квітня. За її словами, ЄС все-таки виділить на закупівлю озброєнь для України додаткові гроші. На засіданні Ради Євросоюзу планують дати політичну згоду на виділення ще 500 мільйонів євро на зброю для Києва у рамках Європейського інструменту з підтримки миру. Тож після всіх військових злочинів, які вчинені росіянами на території нашої країни, Німеччина нарешті готова змінити свою філософію безпеки та постачати Україні озброєння. Франк-Вальтер Штайнмайер заявив про це на спільній прес-конференції з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Він зазначив, що з такою Росією після того, як світ побачив її воєнні злочини, не може бути повернення до нормальних відносин. Ми солідарні з Україною, наголосив Штайнмайер. На сьогоднішній день Німеччина готова постачати в Україну танки. Війна в Україні триває вже 48-й день, а Німеччина тільки починає заявляти про готовність постачати українцям зброю. Постає питання, чого так довго чекали і коли нарешті розпочнуть втілювати обіцяне в реальність. Вчасні рішучі дії і активна позиція дружніх країн – це те, що могло б запобігти жахіттям і військовим злочинам Росії, які вже тривалий час вчиняються на території нашої країни. Володимир Зеленський чітко заявив, що не бажає бачити німецьких представників, поки ті не підтвердять свої слова дії. Адже до цього часу нас годують обіцянками. Щоденно ми чуємо від німецької влади гучні слова підтримки. Проте поки що не спостерігаємо реальних кроків щодо вирішення питання з постачанням найнеобхіднішого – зброї.